О 10:15 від причалу водноспортивної бази Національного університету кораблебудування відходить яхта «Ікар». Йде до стартової лінії. Ми почали з того, що з річпорту, коли вона там стояла, схожа на брухт, на купу брухту металевого. Ми от результат ви бачите. Ще не все зроблено, але 2 роки кропотливої праці. І от ми можемо приймати участь в регатах в качестві судна обезпечення чи супроводу регати. Ректор Національного університету кораблебудування Євген Трушляков розповів, як реставрували яхту «Ікар». Це не тільки ремонт корпусу яхти, це і оснащення обладнанням яхти. На борту яхти «Ікар» знаходиться команда на чолі з капітаном та жителі міста. Серед них і миколаєвець Андрій Образов. Я дуже задоволений, що зараз знаходжусь на борту цієї яхти «Ікар», яка здійснила навколосвітну подорож. Досі відчувається сіль Атлантики на цьому борті. Екіпаж яхти «Ікар» чекає учасників регати на лінії старту. Яхтсмени готуються. Андрій Коваленко участь в регаті «Макарова» бере з 2002 року. Розповідає, як готувався до цих змагань. Пиріжків дружина напекла обов'язково. Це теж традиція. Завжди, коли вони мене проводжають гонку, вона завжди готує пиріжки. Зранку ми встаємо 5-й, щоб пиріжки були свіжі. Ну і треба обов'язково виспатись, бо гонка – це трошки складно. Це ті всі десь годин, там скільки може бути, 6, 10, 12, то без сну. І завжди має бути пильна увага, тому треба добре себе почувати. Підтримати Андрія Коваленка прийшли дружина та діти. Ірина Коваленко говорить, що познайомилася з чоловіком на яхті. Моя подруга запросила мене покататись на яхті, тому що яхтсмен накатував свій собі стаж. Морські. Милі свій стаж, йому потрібно було вийти. Та він вирішив не сам вийти, а взяти з собою дівчат, нас запросили. Ну, власне, так і познайомились. Квітослава Авраменко участь у регаті бере 3-й рік поспіль. Разом з екіпажем до регати готувалися протягом 5 місяців. Спочатку повинні підготувати лодку, потім готуємо членів екіпажу, тренуємось, проходимо спеціальну літературу, повторюємо практичні навички на воді, а потім виходи спочатку свої тренування, а тепер регаті. За правилами будемо ганятися з іншими лодками. О 10:50 до лінії старту підходять яхти. Учасники – їх 30. Старт біля водної станції Національного університету кораблебудування. Ми йдемо з огинанням знаків по дорозі, йдемо до Козирки і назад. Регата складається з одних перегонів. Фініш також планується тут, біля водної станції університету. Об 11:00 регата стартувала. Усі яхти поділені на 6 залікових груп за розмірами, за енергоозброєністю. Кожна з яхт має свій перегоновий бал. Отже, після фінішу все буде підраховано і нагороджені переможці. Після старту регати яхта «Ікар» повертається до причалу. Нагородження яхтсменів відбудеться 23 вересня о 13:00. Вікторія Андрушків, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.